Не дійти, не доїхати. Вже з самого ранку закарпатці пишуть у мережі Фейсбук попереджувальні пости та викладають світлини, як ожили скувала закарпатські села та міста. Я до Ужгорода їхав більше боком і задом, ніж передом. Швидкість була 20 км на годину. На роботу краще на громадському транспорті. Або подзвонити і сказати, що не хочеш йти. Вийшов за машиною. Три рази чуть не упав. Розвернувся, пішов домой. На підйомі на високий уже аварія. Не їдьте. Прогнози синоптиків справдились. Короткочасний дощ та морози робили свою справу. Дороги та тротуари за ніч стали схожі на ковзанку. За інформацією місцевих ЗМІ, виникли проблеми у русі громадського транспорту в Ужгороді. Таксисти відмовлялись їхати у вищі райони міста. Через високу небезпеку перекрили дорогу з'їзд з Підгірної на Феденця. Сьогодні вночі через територію області переміщувався фронтальний розділ. Відмічалася хмарна погода з прояснення. Другий половині ночі та вранці, переважно в центральній частині області, випадав слабкий сніг та льодяний дощ. Кількість опадів була невелика, однак це призвело до складної ситуації на дорогах. Причому була дуже низька температура, майже до 11 градусів морозу. Вистачає обурених і в Мукачеві. Містяни скаржаться на не надто велику активність комунальників. Слизько так, що треба ще роздягти. Я доски натягла була, щоб не впала. У центрі ще більше, як на околиці. Ніч не посипають, ніде, нічим. Ніч? Ні, то треба ще брати, раніше, держатися так, за стіни, аби так, хоч би в центрі був посипаний. Тут у городі не дуже, а воно по краях дуже великий, що не може автобус сісти. Тим часом вже з'явилися повідомлення про ДТП, які сталися найімовірніше саме через ожеледицю. Станом на 12-ту годину, з початку 9 січня, тобто за всю сьогоднішню добу, патрульні зафіксували 10 ДТП. Якщо виділити якісь конкретні місця, де сталися ДТП, то це вулиця Цегольнянська в Ужгороді. Там патрульні зафіксували 4 дорожньо-транспортні пригоди. Водії, вони, згідно правил дорожнього руху, зобов'язані враховувати дорожню обстановку, в тому числі і ожеледиця. Є інформація і про фуру, яка перевернулася, це сталося близько 9-ї години ранку. На об'їзній Мукачівській. Там водій вантажівки також не врахував дорожні обстановки і не впорався з керуванням і виїхав у кювет. Вантажівка перевернулася, але, на щастя, там ніхто не постраждав. На водія склали протокол за статтею 124. За словами синоптиків, вже в п'ятницю-суботу погодні умови покращаться, однак зима ще може підготувати багато неприємних сюрпризів. Тож, наскільки проїзними будуть дороги, все залежить від комунальників та дорожніх служб.